Медичні заклади продовжують отримувати допомогу від соціально відповідального бізнесу. Компанія «Епіцентр» цими днями передала чергову партію апаратів штучної вентиляції легень до лікарень Києва та регіонів. Це 5 апаратів ШВЛ, які ми передаємо до департаменту охорони здоров'я міста Києва, який розподілить ці апарати серед опорних лікарень. Це частина тих 22 апаратів, які ми вже передали в інші області України і, звичайно, в столицю. Компанія також взяла кураторство над Хмельниччиною і надала суттєву допомогу лікарням області. Ми вдячні власникам і керівництву «Епіцентру», які нам суттєво допомагають весь час, з самого початку. Це не тільки апаратура, це і засоби індивідуального захисту, ДЕС-засоби, а це важливо і для того, щоб ми могли мали можливість надавати якісну допомогу нашим хворим. У компанії переконані, що передане реанімаційне обладнання слугуватиме лікарням для порятунку дорослих та маленьких пацієнтів і після пандемії.